Лідер гурту «Оторваль» Женя Галич разом зі своїми побратимами потрапив в ДТП. В аварії автомобіль сильно пошкодився, зокрема лобове скло та дах машини. На щастя, всі пасажири залишилися живими, і Женя поділився цими новинами на своїй сторінці в Інстаграм. Він відзначив, що це їхній день народження, і подякував ангелу-охоронцю за те, що вони залишилися живими.